Кікбоксинг – вид спорту, в якому сполучаються техніка і правила боксу з прийомами східних єдиноборств. Вважається, що цей спорт зовсім не жіноче заняття, адже дівчат у секції кікбоксингу зустрінеш нечасто. Але, як виявляється, це помилкове судження. Рівнянка Божена Мельник не просто займається цим видом спорту, а й стала чемпіонкою України серед дітей, юнаків та юніорів на змаганнях, які відбувалися з 22 по 25 квітня у Київській області. Дівчина розповідає, кікбоксингом займається 5 років. За все на змагання їхала задля досвіду, але окрім цього отримала і перемогу. Золоту медаль чемпіонату України з кікбоксингу по версії вага серед вихованців Будуджану здобула Божена Мельник. Слава вам за щастя! Більше на отримання досвіду, бо дівчат в рівному загалом дуже мало і приходиться хоч якось викручуватись. Тож не так хвилювало перемогу чи поразку, головне, щоб отримати лише, чому ти займаєшся. Загалом підготовки було місяць. Особливо вона нічим не відрізнялася, просто кожен день тренування, тримаєш вагу, слідкуєш, щоб все було добре і здорово. А це вже Андрій Воробей. Він також став чемпіоном України. Кікбоксингом хлопець займається всього лише 1,5 року. До цього 6 років відвідував секцію карате. Незважаючи на те, що займається не так довго, це був вже його 2-й чемпіонат України. Минулого року став срібним призером. До змагань готувався близько 2 місяців, 4 рази на тиждень по кілька годин. Розповідає, суперник у фіналі був гідний. Андрій Воробей! Настрій був дуже класний, переживав трошки. Він був високий, із Запоріжжя. Він був достойним противником. Очікував так, як і було. Не скажу, що було і важко, і не скажу, що було б і легко. До збірної Рівненщини з кікбоксингу «Вако» з клубу «Будокан» потрапило 18 спортсменів. 11 з них стали призерами. Олег Герман вже 26 років працює тренером. Розповідає, усіх своїх спортсменів налаштовував тільки на перемогу. Перед змаганнями учасники збірної посилено тренувалися та відпрацьовували техніку. Починаються навчальні тренувальні збори, які проходять за 15 днів, починаються, які проходять 2 тренування кожен день, ранком і вечором. Ось, відповідно, дається більше навантаження, вводиться дітей на пік, щоб таким чином вони були в формі і показали добрий результат. Всі спортсмени завжди налаштовуються на перемогу, звісно, вони мають тільки вигравати, але задача ставилась відповідно така, щоб повністю викластись, показати всі свої здібності. Через пандемію змагання переносили 3, тому не усі спортсмени змогли на них потрапити. Загалом Рівненщину на чемпіонаті України з кікбоксингу «Вако» представляли 70 учасників, які привезли 56 нагород. У загальному командному заліку наша область посіла 7-е місце. До слова, участь у 4-денній події взяли представники 23 областей та Республіки Молдова. Загалом 1100 учасників на татамі і рингу. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.